Слава Богу. Це було зі школи, там, посередині дороги, то я перебігав дорогу, то я почувствував правої руки боль дуже сильно і вліво. І це поранення я отримав вже, це я впав, кричу, дуже кричав. Возле мене дуже багато хлопців, теж, які лежали, теж, які кричали, які лежали. То мене схватили, хлопці, які були це, і затягнули мене в броньовану машину по названню «Казак». Закривайте його, бо його телефон. Я просипаюся, возле мене ходять там лікарі, ходять, санітарки, і там жіночка була. Я питаю неї, що зі мною? У мене руки все на місці, бо я сочувствую, їх не чувствую, розумієте. Вона мовчить, нічого не говорить. Раз, другий, третій раз питає, потім я спитався, і вона говорить: Саша, да, так, каже, рук немає. То я так, глаза щурив, сльоза потекла, це дуже больно, розумієте. Он мне уже позвонил и сказал, что он в больнице, что у него рук нету. А я еще такая: да, я представляю, что он так любит, надо мной так пошутить, да, поприкалываться, вот. И не верила в то. Он говорит: я тебе сейчас, фотографию скину. И вот когда его медсестра, получается, сфотографировала и мне выслала, тогда я уже поверила. Коли зайшла, без сльоз собилася, так зразу вона до мене побігла, обняла мене, поцілувала. У мене улыбка появилась зразу, моментально, да. Все легше стало, дуже багато. І потім бачу, мама заходить, потім бачу, сестра заходить, в мене взагалі вже все. Так от. Стало легше. Так, не дуже легше стало, дуже багато легше стало. Став на коліна, сказав красиві слова, вручив їй обручку, я замотав її в бинт. Вона каже, я кажу: допоможи мені розв'язати бинта. Вона розв'язує, а там колечко лежало. І вона жалась і схрестилася, будь моєю дружиною, вона каже: так.